У Києві помер легендарний льотчик-випробовувач літаків Ан Юрій Курлін. Йому було 88 років. Курлін брав участь у створенні всесвітньо відомих літаків сімейства Ан, починаючи від Ан-2 і до Ан-225. Він допоміг вести ці літаки в експлуатацію, зробив вагомий внесок у їхнє випробовування. А на Ан-32 навіть встановив 4 світових рекорди.